Я у цьому кафе вперше, і я прийшла з бабусею. В мене враження дуже щасливі, і здесь дуже гарна обстановка та дуже гарні кошеня. Кіт завжди правий. Так звучить перше правило запорізького кото-кафе. Сюди відвідувачі приходять немовби у гості до тваринок. Власники намагалися створити максимально затишні умови як для перебування відвідувачів, так і для життя чотирилапих. Про котів Яна та її чоловік знають вдосталь, адже вони професійні ветеринари. Професію я люблю за те, що можна допомагати тим, хто потребує, хто не може пояснити, що у нього болить, хто потім ходить щасливий, здоровий, веселий. І, скоріш за все, без нашої допомоги вони б не вижили. Про власний бізнес Яна та Андрій донедавна взагалі не замислювалися. Але восени поїхали по гриби до Черкас. Там завітали у місцеве кафе із котами і надихнулися. Від ідеї до втілення пройшло півроку. Ентузіасти знайшли приміщення, самотужки зробили ремонт і заселили у нього котів. Заклад має певну соціальну складову, адже став домом для тварин із важкою долею. Одні були викинуті на смітник, у інших маму збив потяг. Вони залишилися живими завдяки небайдужим людям, які їх годували з піпетки і вдень, і вночі. Ми знайшли їх за оголошеннями. Усіх котиків вакцинували і обробили від паразитів. Кожен має відповідний паспорт. А щоб їх здоров'ю нічого не загрожувало, відвідувачі закладу знімають взуття та обробляють руки. В правилах написано, що адміністрація має право відмовити в обслуговуванні людям і не пустити їх в подальшому, якщо вони погано ставляться до наших тварин. Котів заборонено годувати. Вони їдять та відпочивають у власній окремій кімнаті, куди стороннім вхід заборонено. Таким чином пухнастим не загрожує стрес та надмірна увага. Яна, у якої підростає син, ставиться до кожного кота як до власної дитини. Зараз у кафе живе 12 чотирилапих, але незабаром з'являться нові мешканці.